Гул клаксонів, сміттєвозів, тракторів, вантажівок. Вже три дні міськвиконком Осмілі в облозі техніка СКП «Комунальник». З початку тижня там триває акція протесту працівників цього комунального підприємства. Її учасники вимагають у міського голови Віктора Федоренка відновити на посаді Сергія Ананка, звільненого 3 листопада. Зробив це мер незаконно, впевнені протестувальники. Від самого початку діалогу із владою у них не вийшло. Які у людей вимоги до до начальства і допоки планують стояти під стінами міськвиконкому, з'ясовували наші смілянські колеги. На площі в центрі Сміли кілька десятків працівників СКП «Комунальник» та із десяток сміттєвозів, тракторів, вантажівок. Майже тиждень техніка комунальників не використовується за своїм призначенням. Всі працівники СКП «Комунальник» написали заяви на відпустку за власний рахунок і оголосили безстрокову акцію протесту. Та колектив висловив свою незгоду із незаконним, на їх думку, звільненням з посади директора підприємства Сергія Ананка. Ми всі прекрасно розуміємо, що це іде просто помста за політичне крісло. До цього очолював партію ББП очільник наш Смілянської міської ради, зараз призначений Ананко Сергій Васильович. Це йде політична помста, не більше. Розпорядження про звільнення директора СКП «Комунальник» Сергія Ананка, виконуючий обов'язки міського голови Сміли Віктор Федоренко, написав ще 3 листопада. У понеділок на вакантну посаду градоначальник призначив Олега Черненка. Керівництво виконавчого комітету було прийнято рішення призначити на посаду керівника підприємства «Комунальник» Черненка Олега Федоренко. А назвіть причину звільнення Ананка. Що ви знаєте, що з весни було виділено 3 мільйони гривень, так? На що? На що? На техніку. Вони не використані. Це збитки. Закуплена техніка для асфальтування доріг. Задача була поставлена з весни взяти бригаду і асфальтувати. Чому ми мільйони віддаємо черкаським фірмам? Прикметно, що кадрові ротації на комунальному підприємстві відбулися в той час, коли екс-керівник комунальника Сергій Ананко перебував на лікарняному. Тож про причини свого звільнення дізнався із телевізійного сюжету. Перше моє звільнення, як він коментує, перевірка фінансової інспекції йде і виявлено дуже-дуже багато порушень. Перевірка йде, акта ще поки що нема, порушень ніяких поки що нема. Підприємство доведено до фінансового критичного стану. Брехня. Брехня. На сьогоднішній день підприємство прибуткове. А звинувачення у свій бік щодо невідремонтованих доріг екс-керівник комунальника прокоментував так. Чесно, купили вібропліту, гудронатор. Це те, що можна ремонтувати, вибачте мене, тротуари максимум. До людей, які з понеділка мітингують під міськвиконкомом, виконуючи обов'язки міського голови Сміли, Віктор Федоренко наважився вийти лише у середу разом з двома заступниками та новопризначеним директором комунальника Олегом Черненком. Не хочуть вони виходити. Буде по-іншому розмова. Ми до нього, щоб самі чоловіком по вухам їздив, не підемо. Та я вийшов, от я. Підходьте ближче, я сюди, отсюди розмовляю. Я чую вас і звідси, хорошо. Такі питання будуть. Проте конструктивний діалог так і не відбувся. Під вигуки ганьба міські чиновники повернулися в теплі кабінети, а учасники акції протесту вирішили стояти доти, доки влада їх не почує і не виконає вимоги. Найголовніше – виділення необхідних коштів на саночистку Сміли, перекладення відповідальності за відсутність протижилетної суміші на владу та поновлення Сергія Ананка на посаді директора СКП «Комунальник». Станіслав Шемет, Олена Латенко, Володимир Дроздов. Черкаська служба новин.